Добрий вечір, наша незламна країно. Вітаю вас, непереможні українці. У ці години в ефір мав виходити традиційний випуск «Фактів тижня». На жаль, сьогодні ми не маємо доступу до студії, ми не можемо знімати на вулицях, але програма наша все одно буде. І зараз ми зробимо перший аналіз того, що відбувається, і спробуємо розібратися, що буде далі. Матеріали наші робилися просто із бомбосховищ, і оскільки сьогодні у Києві комендантська година, Сергій буде включатися просто із власної квартири. Отже, починаємо. 4 дні, які змінили нас назавжди. Те, що здавалося неймовірним, неможливим, відбувається з нами просто зараз. Путін веде війну на знищення України з мапи світу. Він напав на нас о 4:00 ранку, напередодні виголосивши промову, яка в точності повторювала слова Адольфа Гітлера перед початком Другої світової війни. За ці дні по Україні випущено 250 балістичних ракет. Російські окупанти стріляють по житлових будинках, вбивають дітей. Це звичайний фашизм. Головна мета наразі – взяти Київ, обезголовити країну, і за столицю точаться найзапекліші бої. З цього ми почнемо сьогодні. Слово Павлу Васильєву. Впаде Київ, впаде Україна. Очевидно, так подумав Путін і кинув на столицю потужне угрупування окупантів, які вже 4-й день намагаються взяти Київ. Київ – це символ, військовий, політичний та економічний центр, тому його взяття – надважливе завдання для ворога. Його межі намагаються пробити російська армія, всередині працюють диверсійні групи. Ракетні удари б'ють по житлових будинках, військових пунктах, складах та об'єктах стратегічної інфраструктури, по ТЕЦ та по нафтобазі. Путін заявив, що хоче змінити політичний курс України, аби ми офіційно заявили, що не будемо вступати в НАТО. Тож, йому потрібно саме в столицю, а точніше капітуляція військово-політичного керівництва. Аналітики кажуть, що про тотальну окупацію Києва з його численними передмістями мова не йде. Скоріше за все, окупанти мріють прорватися на Грушевського та Банкову. Задум не брати всю столицю, їм столиця вся не потрібна, їм потрібен урядовий квартал, оточити його там якимось, не знаю, танками, кулеметами, отам закріпитися і от звітом віщать. Да? От, а там же ж у нас, бачите, у нас все разом. У нас Верховна Рада тут, у нас Кабінет міністрів тут і президент відповідно там. Все. От вони оці три будинки захоплюють, і все у них за їхнім задумом Україна вся пала. Стратегічна мета щодо Києва стала зрозуміла з початком російського вторгнення. Все як за військовими підручниками. Одночасний удар по одній цілі з двох напрямків – по лівому і по правому берегу Дніпра. Після цього війська мали оточити Київ і приступити до другої фази операції. Для цього треба було, щоб війська були як на лівому, так і на правому березі. І оце пояснює, чому вони намагалися з Чернігівського і Харківського напрямку зайти на лівий берег, і чому вони йшли через Чорнобильську зону вздовж Дніпра по правому берегу. Найкоротший шлях з Чорнобильської зони через Білорусь. Звідти пряма дорога на Вишгород, і через Оболонь вже можна прориватися до Печерських пагорбів. Але передові групи диверсантів, які могли б розчистити дорогу для атакуючих, дуже швидко знешкодили. Оболонь виявилася міцним горішком для окупантів. Поїхали, поїхали. Правобережному угрупуванню довелося шукати новий шлях і намагатися забезпечити свою логістику. В них було завдання захопити один з аеродромів, який є біля Києва. Зрозуміло, що
київський, ну, Жуляни і Бориспіль було складно, тому що вони там, ну, справді складна інфраструктура, туди треба було дійти, звідти треба було вийти, через міську смугу їм важко виходити, вони ж це розуміють, що в місті їх можуть просто покрушити. Тому вони вирішили на Гостомель. Військовий аеродром в Гостомелі для окупантів надважливий, адже через нього можна висаджувати десант для атаки Києва, підживлювати його зброєю, пальним та продовольством, але Національна гвардія міцно тримає оборону. Злітна смуга пошкоджена, ворожим літакам шлях закритий. Російські колони залишаються в районі Гостомель-Ірпінь-Буча і далі намагаються прорватися з цих напрямків, але там безліч річок. У повітря злітають мости і зупиняють наступ. Техніка не може подолати цей природний рубіж оборони. Атакувати росіяни вже не можуть, а українські підрозділи з британськими протитанковими ракетами збільшують рахунок спаленої бронетехніки. Русські пі***ці, здохніть, пі***! Очевидно, що задум російських генералів повторити в Україні європейський бліцкриг Гітлера провалився. Зайти в столицю Чорнобильської зони не вийшло. Прорватися до урядових будинків і офісу президента також. А будь-яка спроба швидкого наступу завжди стикається з проблемою забезпечення військ снарядами, пальним, їжею. Російська армія, опинившись за сотню кілометрів від баз, залишилася без жодної підтримки. Швидко підвести неможливо. В суботу ЗСУ знищили залізничні шляхи сполучення з Росією. Окупаційна армія від голоду мародерить по магазинах. Техніка зупиняється посеред трас. Сломались, пацани. Сломались. Може, тащить на Росію обратно. Але не до сміху російським генералам. Виконувати наказ Путіна вони вирішили будь-якою ціною. Цього разу надія на наступ на лівобережну частину Північного фронту. Ті просуваються від Харкова і Сум. В ніч з п'ятниці на суботу під вогонь потрапила військова частина в Василькові. А це майже прямий вихід на трасу Одеса-Київ. Задум аналогічний тому, що був в Гостомелі – захопити злітну смугу та забезпечити війська резервами, паливом та боєприпасами. Постріли та вибухи всю суботу. Після ракетного удару диверсанти з двох напрямків намагалися потрапити на військовий об'єкт. Частина з них при цьому переодяглася в український однострій. Васильков – це, можна сказати, остання надія. Це був, я би назвав його десантом останньої надії. Чому? Тому що вони вичерпали на кінець вчорашніх суток. Вони вичерпали весь оперативний резерв. Тобі ж все угруповання, от ті 100 тисяч, які вони накопичили вздовж наших кордонів, вони були задіяні в бойових діях. Вони вже понесли втрати і почали втрачати боєздатність. Ціна самовбивчої спроби – десятки знищених окупантів та наша помста за Луганськ 2014 року. Тоді терористи знищили військово-транспортний Іл-76 з мелітопольським екіпажем і дніпровськими десантниками. Українська авіація зрівняла рахунок. А оборона Києва тримається. Війська, що відірвалися від баз, довго воювати не вміють. Та навіть наявність комунікації розтягнута на сотню, а то й дві сотні кілометрів, легка ціль для українських захисників. У будь-якому разі бронетехніка в місті – легка ціль для гранатометів та коктейлів Революції Гідності. Нині все, що може зробити Росія – це викликати паніку серед мирного населення діями диверсантів або обстрілами житлових кварталів. Павло Васильєв, «Факти тижня». Сьогодні вранці під Києвом в районі Ірпеня точилися дуже жорстокі бої, і наш Олександр Візгін зумів зняти все прямо на полі бою. Отже, бій на околиці Ірпеня відлунав. Я вийшов розвідати обстановку. Отак от я виглядаю, якщо що. Інакше дуже небезпечно. Кажуть, десь поруч перебили газогін. Спочатку сходимо туди. Так, це у нас місце бою. Зараз ми побачимо підбиту ворожу техніку, яка дійшла аж сюди. Це околиця Ірпеня з боку Бучі. Це торговельний центр «Жираф». Горить, дуже шкода.
Я ходив до нього по покупки. Все згоріли. Згорів будинок мирний під час бою. Сюди так нехило прилітало. А ось що лишилося від їхньої техніки. Зараз вам трошки покажу. Зараз іде якась повітряна атака, не зрозуміло хто кого. От. Так, ми бачимо. Упав стовп, перегорів. Згоріла якась будівля, не жила, там далі щось теж горить. Щось вибухало так, я думав, що це АЗС, але АЗС нібито ціла. Вон ми бачимо її вдалині. Вона. А тепер я вам показую, що лишилося. Вочевидь, тут дві БМД російські, це десант. А от бачимо і самі російські десантники. Вони вже нічого поганого українцям не зроблять. Земля вам скловатою, тварі. Пересуваємося швидко, тому що все може бути. Що він хоче? Ти певен, що то ворог? Да. Найближче біля, він сильно далеко. А що там, сушка? Да. Я бачу. Сєперський. Та якби ж то сєперський, кацапський. Це дими над Бучею. Ах ти курва. Літак в небі, два літаки, Су-25, штурмовики. Далі в Бучі чи в Гостомелі все ще триває бій, але тут наразі затихло. Лише горить те, що було раніше на полі бою. Підбираємося до місця недавнього бою ближче. Крий. Та ми тут лізем, ні? Вони тут були, питались пройти. Там не пройдуть. Вони питались сюди пройти. І ушли. Чому пішли? Не знаю, ми там стояли. Вони тут були, хотіли пройти, там неможливо. Повернули, там питались, не пройшли. І уйшли. Ми їх тут ждали. А кажуть, що наче по залізниці пішли вони туди далі. Далі вони не могли пройти. Сюди поткнулись, попробували і ушли. Це їх не пройшли. А, тобто вони на техніці були? Так. Да. Вони хотіли, коли ми їх там обстріляли, вони хотіли тут згрупірувалися, хотіли нас обійти сюди. Чому ми там засіли, там біля будинків, щоб їх чекати, бо думали, що там піхота була. Але вони не пішли? Не пішли, вони не пішли. Довго тут вони юлозились і ушли. Ах, було б мінометом бахнути. І наші чули батори, і та все, ми туди були. Так, тут лється вода, вочевидь, десь перебили водогін. Тут кафешки якісь. Тут стояла техніка ворожа. Ось ми бачимо їхні... десантні машини, десантно-броньована машина ДМБ, не знаю вже,
два, вочевидь, не три. Ось гільзи лишилися від 30-мм гармати автоматичної, з яких вони стріляли. Але, як я вам вже показував, от там от вони стоять дві згорілі. Там трохи далі, а поруч лежать два тіла, які навіщось прийшли на українську землю і знайшли тут свою смерть. Сьогодні ми бачимо дорогу на Бучу, або з Бучі в Ірпінь, якою йшла техніка агресора. Ми бачимо, вона вся в білих смугах, це сліди від гусениць їхніх бойових машин. Тут був ресторанчик, він не повністю зруйнований, але зазнав пошкоджень. Ось скло на асфальті. Навкруги деякі горять будівлі в старій промзоні. Вон там піднімається дим над Бучею. Ось вивалили цілу стіну. Вочевидь, снаряд або міна влучили десь в дах, бо горить реально посередині торговельного центру. А ця стіна зруйнована, вивалився другий поверх і впав на цей козирьок, який був над першим. Зрештою, після запеклого бою загарбники розвернулися, ми це бачимо по слідах знову ж таки на асфальті, і, вочевидь, пішли назад. За неперевіреною інформацією, в Бучі вони наразі хазяйнують. Нещодавно над Бучею крутилася пара штурмовиків Су-25, але невідомо, чиї вони. Якщо скласти пазли і вважати, що там росіяни, то це можуть бути наші, але ця інформація не підтверджена. Коли все це почалося і як? А, почалося зранку. Ну це десь після 8, я пам'ятаю, да, тут почали. Десь 9, коли 9 почалося. Обстріляли хорошенько. Ми були на криші. Артилерія? Трасерами обстріляли. Ми з криші спустились. Тридцятка, мабуть. Прийшли сюди. А? Тридцятка стріляли, так? Да? Ні, автоматне. Автоматне стріляли. Ми спустилися і прийшли сюди на основний наш пункт. Вони шквалом почали лупити. Там вже вони тридцяткою лупили. Ну вони знали, і що ви стоїте. Да. Вони пішли. Подорвали, не прийшли вони. Їхати та остановити. А скільки їх було? Машин? Машин 5-6 було точно. Ну дві точно знищили. Дві, так. Да. Існувало 4 бахи. То БМД. Це десантура. Десантура. Це десантура їхня. Да. Мабуть, що так. Да. Але ж нормально, ми їм наваляли. Наваляли, класно. Друзі, добрі новини з Ірпінського фронту. Наші хлопці розбили чергову колону і віджали непогані трофеї. Оце у нас БМД-2, десантна бойова машина російських військ, їхньої гордості. Ось вона в цілком справному стані тепер служитиме Україні. Але, бачите, їх вже розмалювали ЗСУ, все як слід. Але це ще, от, це ще не все. Оце у нас протиповітряна установка «Стріла-10». Це зі складу ППО сухопутних військ. І в Україні такі є, і в Росії, будь ласочка. Теж наші хлопці її віджали у москалів. От ми бачимо рюкзачок в російській розкрасці. Якісь судочки, щось люди їли, не доїли. На жаль, вона нам навряд чи послужить, тому що в таких установках є системи свій чужий, але те, що окупанти втратили таку цінну техніку, це дуже великий плюс для нас, я вважаю. І це ще не все. Будь ласочка, це командно-штабна машина. Теж російських військ. Отака от штука. Тут знайшли дуже багато цікавого. Зокрема, секретні документи просто ящиками звідси винесли і відправили куди треба. Ось я ще вам покажу її з іншого ракурсу, якісь залишки російської амуніції. Що це таке, не знаю. Тут були також сухпайки російські. Це щось теж бойова якась документація. Ось такі новини на цей час неділі. Отаке. А це залишки бронемашини БМД-2 російських десантних військ. Ось все, що лишилося від неї після спроби атакувати Ірпінь. От, все просто залишки згорілого металу. В
Відчувши міць українських кулаків, в Кремлі несподівано заговорили про переговори. Правда, за старою звичкою почали борзіти, висунувши, ну, геть непристойні умови, які більше нагадували капітуляцію. Україна відповіла: до переговорів ми готові, але на наших умовах. Дякуючи українським захисникам, офіційний Київ може собі дозволити таку сильну позицію, через що неабияк лютує Путін. Цікавий інсайт розповів депутат Держдуми Ілля Пономарьов. За його інформацією, господар Кремля зараз не в Москві, а десь на Уралі. Невже боїться палацового перевороту? Туди ж на килим викликали великий бізнес. Рахували, скільки ще Росія може протриматися, бо війна пожирає десятки мільярдів доларів щодня. Зброї немає, ракети закінчуються, а бліцкриг провалився. Але нам точно ще зарано розхолоджуватися, бо ворог чисельний, озброєний, наступає на всіх напрямках. Яка там зараз ситуація, розкаже Андрій Борис. Ворог намагається буквально відгризати по шматкам Україну з усіх напрямків. Наступ йде з трьох сторін – з півдня, сходу та півночі. Під частковими ударами опинився навіть захід і центр. Найбільше російські агресори просунулись на півдні – Херсонська область, Миколаївщина і Запоріжжя. Росія повністю захопила Нову Каховку та Генічеськ. Окупанти увійшли у Мелітополь. Всі адміністративні здання дійсно знаходяться під наблюдением, охраной, лиц, которые с нами на связь, не выходили, не объясняли причины. Російська пропаганда повідомила, що їм вдалося взяти греблю на Північно-Кримському каналі, яка блокувала постачання води до Криму. Її нібито вже підірвали, а сам канал почали розчищати для подачі води на окупований півострів. В оточенні росіян знаходиться Херсон. Окупаційні війська підступились і до Миколаєва. Хочуть просуватись на Енергодар та Маріуполь. Втім, змушені зупинитись. Українські ЗСУ наносять росіянам величезні втрати. Ті намагаються терміново набирати призовників в Криму. В Криму, в Перевальному, 53% призовників з Криму розбіжалися і зараз ховаються по домівках. Відмовляються резервістів, відмовляються брати участь в операції проти України. Йдуть у наступ із окупованого Донбасу. Очевидно, що їхня мета – з'єднатися з військами, які атакують з півдня, щоб пробити сухопутний коридор на Крим. Наразі їм вдалося захопити кілька селищ на Луганщині – Станицю Луганську, Кримське та Марківку, Мілове та Городище. Прикордонні міста і села окупанти активно криють градами. Місто Щастя знищене на 80%. Вони свідомо обрали тактику на ураження людей і усього того, що робить життя просто нормальне. Електростанції, лікарні, дитячі садочки, житлові будинки – все під ударами щоденно. Те, що окупанти роблять Харкову, Охтирці, Києву, Одесі та іншим містам і селищам, тягне на міжнародний трибунал. Мешканці Харкова вже третю добу ночують у метро. Там вони укриваються від бомбардувань, які тривають з першого дня війни. Минулої ночі росіяни поцілили в газопровід. Ох ти йоперний банан. Ух. Кілька разів у місто намагались прорватися колони бронетанкової техніки та ДРГ. Йшли вуличні бої, але всі атаки відбили Збройні сили та тероборона. Запеклі бої тривають на Сумщині і Чернігівщині. Агресору вдалося захопити кілька прикордонних селищ, але жодного великого міста. Та тут ворогу активно дають відсіч навіть цивільні. Захоплюють техніку, беруть у полон військових. Ось у нас перший трофей. Взяли вообще без единого выстрела. С танчика вообще скинули. Танчик поломанный, ни хуй не стреляет. То есть стрелять ни хуй не едет. Це з верхньої сироватки. Хвальона Т-90 ебуча, путінська. Менш активно росіяни діють на заході і в центрі країни, хоча й там здійснюють ракетні удари, а в містах подекуди відловлюють диверсантів. Їхня основна мета – знищити аеродроми, військові бази і склади. Атаки були здійснені у Луцьку, Івано-Франківську, Вінниці, на Хмельниччині та Дніпропетровщині. Отже, у підсумку. В результаті важких боїв ворог наразі здобув лише значні результати на півдні. Та активний наступ зупинився. Через опір у нього великі втрати. Росіяни перегруповуються. Для них Україна точно нелегка прогулянка. Андрій Борис, «Факти тижня».
Несподівано проявився у ці дні характер Володимира Зеленського. Він не просто не втік із Києва, хоча є реально мішенню номер один. Він не просто позбавив Путіна надії реалізувати ще раз сценарій, як із втечею Януковича. Він щодня демонструє усьому світові холодний розум, силу і спокій справжнього верховного головнокомандувача. Західні аналітики на сьогодні пишуть так: комік став найпотужнішим лідером світу, в той час як політичні лідери виглядають як клоуни. Лише за кілька днів західний світ розкачався до обіцяних пекельних санкцій. Найжорсткіша, найбільш руйнівна – це, безумовно, відключення Росії від системи SWIFT. Це має покласти їхні банки, тому що люди кинуться знімати гроші. Рубль полетить донизу, обвалиться ще більше вся економіка. Тобто привід 90-ті. Вже від завтра росіяни прокинуться в новій економічній реальності. Отже, на які санкції, на яку допомогу міжнародного західного світу наразі ми можемо розраховувати – розбирався Володимир Рунець. Поки на українських вулицях літають ракети та снаряди, а також лунають постріли, у світі йде інша боротьба з Росією. Країни Заходу одна за одною наносять удари по російській економіці. All you need to know about his intentions all along. The heavy odds that Ukraine faces and to help them. By blocking their access to technologies and markets that are key for Russia. Які саме санкції проти Росії та чи аж такі єдині у своїй готовності зупиняти агресорку західні країни, що, крім економічних обмежень, може зупинити Путіна та змусити його до миру? Чому Зеленський закликав вводити санкції до вторгнення в Україну, але з ними не квапилися? Давайте розбиратися. За 8 років російської агресії в Криму та на Донбасі санкції в буквальному сенсі доводилося відстоювати. Нове повномасштабне вторгнення у нашу державу змусило світ зрозуміти: Путін – ворог не лише для України, а загроза для усього світу. Та попри злочини, які зараз кояться в Україні, санкції в буквальному сенсі доводиться вигризати. Today we need much more than hope. Сьогодні нам потрібна більше, ніж надія. Нам потрібні швидкі, конкретні та тверді дії. Нові дії Об'єднаних Націй та міжнародної спільноти, які відповідають рівню загрози, з яким стикається не лише Україна, через агресивний курс, що їм прямує Росія. Західні партнери України і зараз не можуть домовитися, наскільки жорсткими мають бути обмеження проти російської агресії. Та рішення ухвалюють украй повільно, навіть коли кожна хвилина коштує людського життя. Так звані превентивні санкції не те, що не зупинили Путіна, він просто на них начхав і відверто вторгся в Україну. Після цього США, Канада, Великобританія, а за ними і Євросоюз ввели санкції особисто проти Путіна та його найближчого оточення. Лише у європейському списку понад 98 росіян. Ми маємо зробити все, що в наших силах, аби змінити важкі наслідки для України і допомогти їм. Ті жахи, які розгортаються в Україні, стають очевидними на Заході, через що багато тиску на західних політиків. Санкції особисто проти президентів – це прецедент. Особисто в Путіна нараховують понад 200 мільярдів статків, та тримає, звісно, він їх не у Москві. Та й його поплічники, позбавлені фінансового комфорту, тепер явно будуть умовляти його не воювати з Україною. Грубо кажучи, їхні активи тепер просто заморозили. Та найбільш ефективним фінансовим ударом проти Москви усі як один фінансові аналітики називають відключення російських банків від міжнародної платіжної системи SWIFT. Крок, на який Захід не наважився у 2014-му, тепер все ж таки зробили. Але і тут довелося нашим дипломатам повоювати, адже Німеччина, Італія, Угорщина та Кіпр виступали проти таких жорстких обмежень Російської Федерації. І зрештою українські дипломати їх таки дотиснули. Це дуже болюче. Знову ж таки, це завжди розглядалося як найпекельніші санкції. SWIFT – це наче як система кровообігу для міжнародного фінансового організму. І відключення Москви від цієї системи означало би болючий удар по російській економіці. Ми точно поки що не знаємо, які саме банки. Скоріше за все, залишився там один чи два банки, через яких буде організована торгівля енергоресурсами. Це така собі нафта і газ в обмін на продовольство. Тобто, попри співчуття до українців, європейцям треба чимось грітися та на чомусь їздити.
Але і ці санкції болючі, адже під них потрапив і Центральний банк Російської Федерації. Та і це ще не усе. Заморожені резерви, виходить заморожені всі резерви, окрім золота і юаней. І це дуже жорстко для російської економіки, тому що насправді ключова перевага Путіна була ці завеликі резерви. Да? Він завжди думав, що в нього 600 з чимось мільярдів доларів в резерві, і тому він може дозволити собі все, що завгодно, навіть витримувати певні удари по лінії SWIFT. Від SWIFT можуть відключити і посібницю окупанта Білорусь. Та Україна пропонує піти далі, і аби остаточно підкосити економіку агресора, накласти ембарго на російські нафтопродукти. Росія має сировинну економіку, тому такий крок боляче ударить по економіці агресора. Та поки Захід намагається дотиснути Росію фінансово, обійти санкції, їй допомагає Китай. З одного боку, у Піднебесній начебто й закликають сторони до діалогу. З іншого, це має відбутися на російських умовах. Адже Китай завжди виступає проти будь-яких західних обмежень щодо Російської Федерації. Ми подивимося, чи буде у Китаю бажання рятувати Росію. Бо йому може сподобатися, що Росія переходить в режим сировинного придатка повністю. Звісно, що Китай залишається єдиним там вікном в світ, який буде в Росії. Ті резерви, які є у Центрального банку в юанях, це будуть єдині резерви, які дійсно будуть зараз працювати. Тому Китай так, якщо б не було Китаю, було б набагато краще. Окрім обмежень економічних, зупинити агресора допомогли б обмеження фізичні. Зокрема, Київ просить Сполучені Штати та інших членів НАТО закрити повітряний простір над Україною. Адже на землі ЗСУ поки перемагають, а от у повітрі воювати набагато складніше, адже немає належної системи протиповітряної оборони. І з таким проханням до президента Сполучених Штатів Джо Байдена звернулися представники обох палат Конгресу Сполучених Штатів. Але ні Байден, ні НАТО на це поки не погоджуються. Значно полегшило б ситуацію і те, якби Туреччина закрила Босфорську протоку. Таким чином російські військові кораблі не змогли б потрапити ані в Чорне, ані в Азовське море. Офіційно президент України Володимир Зеленський уже подякував своєму турецькому колезі Раджепу Ердогану за такий крок. Проте офіційна Анкара поки що закриття Босфорської протоки не підтверджує. Володимир Онець, факти тижня. Руський воєнний корабль, іди нахуй. Ця відповідь російському капітану наших прикордонників із острова Зміїний стала символом національного спротиву і особленням справжнього подвигу, яких уже вистачає на цій війні. Ми пам'ятаємо подвиг героя України Віталія Скакуна. Він підірвав міст у Генічеську разом із собою, щоб затримати ворога. А героїзм невідомого аса, якого вже охрестили привидом Києва, за те, що на старенькому Міг-29 кошмарить сучасні російські літаки, збиваючи їх пачками. Ну а вчинок чоловіка на Варшавській трасі, який гуліруч намагався зупинити російську техніку. Героїзмом наших захисників і захисниць щиро захоплюємося не лише ми, а й увесь світ, каже Артем Куля. Україну підтримує весь світ. Фактично, в перший же день нападу Росії люди із синьо-жовтою символікою та рукою на серці стояли у багатьох містах Європи, Сполучених Штатів та навіть Японії. У Тбілісі акції тривають щодня. Коли прем'єр-міністр Грузії не підтримав санкції проти Росії, на вулицях зібрався багатотисячний натовп і вимагав його відставки. Учасники акції скандували «Україна! Україна! Україна! Україна!» Дуже чисельний мітинг відбувся у Талліні. Понад 30 тисяч людей зібрались на площі Свободи. Пишуть, що це був найбільший мітинг в історії Естонії за останні десятиліття. На мітингу виступив президент країни, а потім естонці виконали гімн України. Близько 17 тисяч людей вийшли на вулиці Тель-Авіва. Площа Абіми в центрі столиці Ізраїля була вкрита українськими прапорами та саморобними плакатами. Ізраїльтяни зробили так звану українську вулицю. Це великий марш, який проходив по центру міста. А якщо ми всі разом скажемо ні цій війні, можливо, ми зможемо його зупинити. Я на це сподіваюся. Сьогодні ж по всьому світу проходять акції, які взагалі неможливо обчислити. Тисячі людей виходять з українськими прапорами та плакатами у найбільших містах Сполучених Штатів та Європи.
Та допомагають Україні не лише емоційно. США оголосили, що надають Україні допомогу на 600 мільйонів доларів. 350 мільйонів буде надано у вигляді так званої безпекової підтримки, що включає зброю, військове обладнання та боєприпаси. Решту суми спрямують на загальну допомогу. Крім того, Білий Дім звернувся до Конгресу за згодою на виділення 6,4 мільярди доларів на підтримку України. Станом на зараз Україна вже отримала колону боєприпасів від Польщі, а Німеччина змінила свою позицію не надавати Україні озброєння і вже схвалила рішення виділити ЗСУ 1000 одиниць протитанкової зброї та зенітних ракет «Стінгер». Норвегія, яка до того теж утримувалась від військової допомоги, заявила, що теж перегляне свою позицію. Загалом надати додаткову зброю Україні погодилися вже 27 країн, включно з Великою Британією. Прем'єр-міністр Борис Джонсон записав окреме відеозвернення до росіян, де звернувся до них російською і закликав до закінчення війни і засудив дії Путіна. Я не вірю, що ця війна від вашого імені. Світу потрібна вільна та суверенна Україна. Слава Україні! Вчора президент Зеленський оголосив, що Азербайджан допоможе Україні з нафтою та пальним, і там вже готують літак. На захист України стали навіть кіберзлочинці. Міжнародне хакерське угрупування «Анонімус» вже оголосило війну Російській Федерації. Для початку хакери зламали сайт Міністерства оборони РФ, отримавши доступ до бази даних російського оборонного відомства. Потім опублікували файл з приватними даними. Крім того, «Анонімус» виступили із закликом до всіх хакерів розпочати дії проти Росії. It's time to put Vladimir Putin's proverbial money where his mouth is. Do your research to dig. And leave no stone unturned. Бізнес-компанії всього світу теж не залишаються байдужими. Ілон Маск погодився надати Україні доступ до супутникової мережі Starlink. За його словами, сервіс вже активний в Україні, інші термінали вже у дорозі. Власник Viber пожертвував Україні майже 9 мільйонів доларів. Про це японський мільярдер, якому належить месенджер, написав у соцмережах. Мільйон злотих пожертвував Україні польський розробник відеоігр. Гроші перерахувала організація, яка надає гуманітарну допомогу Україні. Автори одного з найвідоміших мультсеріалів «Сімпсони» опублікували зображення, на якому всесвітньо відомі герої тримають українські прапори. З українськими прапорами на футболках та надписом «Ні війні» вийшли на матч футбольні команди «Евертона» та «Манчестер Сіті». Українські футболісти Віталій Миколенко та Олександр Зінченко в цей момент навіть не змогли стримати емоцій. Насамкінець дуже зворушливим моментом у Британії стало виконання гімну України Лондонським філармонічним оркестром напередодні концерту. Музикантам аплодували стоячи. Такої масштабної підтримки однієї країни практично всім світом, напевно, ще не було ніколи в історії. Це говорить про одне – за Україну стоїть буквально весь світ. Ми переможемо. Артем Куля, «Факти тижня». Вчора Міністерство оборони Великої Британії поділилось даними своєї розвідки про те, що наступ російських окупаційних військ пригальмував через неймовірний спротив українців. І несподівані логістичні проблеми, так інтелігентно написали стримані британці, але в перекладі на народну мову це означає, що охрініли орки від нашої хліб-солі. Основні сили росіян пригальмували. Зараз, особливо в великих містах, б'ються в основному диверсійні групи, які були закинуті раніше. Куди дивилась наша СБУ, це окрема розмова. Ми зараз не про це. Ми про те, що диверсійні групи і фейки – це дуже потужна милиця, на яку спирається російський напад. Від перших хвилин згадаємо лише штучну вигадану атаку на окупований Донбас, через яку тисячі жителів Донецька тікали з міста в евакуацію, тому що повірили, тому що виникла паніка. Паніка – це їх інструмент. Ось маріонетковий голова анексованого Криму Аксьонов запевняє, що вони підірвали дамбу на Північно-Кримському каналі. Ту саму, яка перекривала воду на півострів. Але пильні українці в соцмережах придивилися і опублікували відео, що насправді дамба виглядає зовсім інакше. Тобто, швидше за все, це монтований штучний фейк. Отже, де ми маємо бути пильними, на що звертати увагу, розкаже Сергій Костиш.
Україні справжня диверсійна війна. В результаті перших днів активної фази широкомасштабної війни Росія не змогла досягнути своєї основної мети – шляхом бліцкригу змусити Україну капітулювати протягом доби. І вона переходить до тактики гібридної війни проти нашої держави, комбінуючи удари на фронті та дії диверсантів у тилу. Наприклад, такі позначки українці почали знаходити на асфальті, будівлі, дахах. Це так звані мітки, які допомагають ворожій авіації зорієнтуватися по цілі та наносити удари. Крести, круги, либо круги з крестами, нанесені люмінесцентною краскою, дуже яркою. Вона виглядить, може бути, як красна, якщо не світити на неї нічим. Вони – прямий орієнтир для ворожого удару. Українці радять, що робити в такому випадку. Балон краски чорної матової просто закрашуєте, зашкрібаєте, в худшому випадку засипаєте ґрунтом. Встановити або нанести їх дистанційно неможливо. Тож це роблять руками диверсантів. Але йому ще, кажуть, пощастило. Наприклад, ось цьому диверсанту з Полтави значно менше. Росіяни вербують зрадників прямо через телеграм-канали, обіцяючи за кожну додаткову мітку додаткові гроші. Основний напрямок роботи диверсійних груп – столиця України. Мета доволі різна. Серед основних – підриви критичних об'єктів інфраструктури, нанесення міток для атак авіації, а також наведення паніки серед мирних мешканців. Це його телефон, мужики. У столиці, за офіційними повідомленнями, лише за 25 лютого було ліквідовано кілька десятків диверсантів. Частина з них намагалася підірвати найбільшу в Україні ТЕЦ-6. Походження їх різне. Іноді це місцеві, іноді завезені росіяни, іноді проросійські мешканці окупованих територій, як, наприклад, ось ці двоє. Кримчаки корінні і в тюрмі посиділи. Всі зв'язки, телефони, все до Російської Федерації. Диверсанти намагаються навіть використати форму Збройних сил, щоб втиратися в довіру до місцевих мешканців, щоб непомітно добратися до наших захисників, як це сталося під Васильковим, або ж навіть використовувати карети швидкої допомоги. Тож пильними треба бути всім. Деякі навіть були заслані в Україну задовго до війни і тепер організувалися, і навіть намагаються цілими загонами захопити відділки поліції. Правда, самі в них врешті-решт опиняються. Всіх ложек, всіх вимагають, смішно. Це не означає, що в інших регіонах безпечніше. Диверсанти діють скрізь. Наприклад, у Вінниці керівництво області прямо закликає місцевих мешканців одразу повідомляти про незнайомців у селах та обережніше пересуватися. Працюють ДРГ по території Вінницької області, на території міста. Так запакували кількох любителів ставити мітки в центрі міста. А ось так в одному зі спальних районів посадили на лавку любителів допомогти росіянам. Та все ж основна активність диверсантів саме на півдні. Наприклад, у Нікополі прямо на причалі човнової станції затримали цілий підрозділ любителів плавання. На Одещині двох диверсантів затримали разом з цілим арсеналом стрілецької зброї та мін. А в Миколаєві кілька озброєних росіян намагалися сховатися в підвалі під час повітряної тривоги під виглядом місцевих мешканців. З автоматами, з усіма, вон, воєнних тягнуть в плен. Наразі диверсійна робота Росії стає ще більш розгалудженою. Поліція та сили тероборони просять не чіпати підозрілі предмети, такі як гаджети, іграшки, які можуть валятися на вулиці, повідомляти про них негайно до поліції. Вони можуть мати радіомаяк або ж бути заміновані. Теж необхідно перевірити підвали і горища житлових будинків, адже Росія не буде гребувати нічим задля досягнення своїх цілей, в тому числі й ударами по цивільних об'єктах. Повідомити про мітку на будинку або підозрілий предмет можна через спеціальний телеграм-канал, який створили для збору таких повідомлень. Тож будьмо пильними, а тим, хто спокушається стати за $100 зрадником батьківщини, нагадаємо, що це тягне за собою перспективу провести 15 років за ґратами. Сергій Костеш, «Факти тижня». Санкції в дії. Ви вже чули, як заспівав Володимир Соловйов, головний кремлівський пропагандист. Плачеться бідний, що не бачите тепер йому віллу на озері Комо, та ще рахунки заблокували. За що це мені робить чесні очі пропагандист?
Хоча знає відповідь, бо разом зі своїми колегами він приклав руку до нинішньої війни, про яку навіть зараз російський телевізор, як завжди, бреше. За їхню версію, кацапська армія успішно просувається кудись вперед, без жодних втрат, але правду не приховаєш. Як росіяни реагують на те, що пішли війною на Україну, розкаже Олена Зоріна. Початок війни шокував не лише українців і весь світ, а й росіян. Я особисто отримала чимало приватних повідомлень із вибаченнями і поясненнями, чому люди там, у Росії, не підтримують війну. Там почалися навіть справжні антивоєнні рухи. Як мінімум половина країни просто в шокі і не розуміє, що робити в цій ситуації. Наверное, часть населення оболванена, часть пытается делать вид, что они вне политики, и наиболее прогрессивная часть, информированная, те люди, которые прекрасно понимают, что происходит, просто кричат от бессилия, потому что не понимают, что можно сделать в этой ситуации. Люди складають звернення і листи з закликами до Путіна зупинити війну. Деякі вже зібрали тисячі підписів. Те, що зараз у нас тут відбувається, багато хто називає трагедією і злочином. Проти військового вторгнення вже виступили сотні звичайних вчителів, психологів і просто пересічних росіян. Не стидно за свою країну, повірте. Всі адекватні люди за Україну, за вас, всі розуміють. Хто винуват в цій війні? Діячі культури, актори, співаки, блогери викладають у соцмережах звернення до влади або чорні квадрати, як заклик зупинити військові дії. Я хочу попросити вас, я умоляю, прекратити воєнні дії і сісти за стіл переговорів. Я хочу сказати, що я конкретно проти тої війни, яку прямо зараз розв'язує Росія проти народу України. У меня есть одно желание попросить русских, российских солдат не стрелять в гражданское население. Там живут люди, наши люди, там живут мои дети. Соцмережами, наче вірус, шириться хештег «Ні війні», а вулицями ось такі листівки. Дедалі більше проти війни в Україні висловлюються й наші колеги, не пропагандисти, а справжні журналісти. Тепер ми, я маю на увазі, носителі російського паспорта, дуже токсичні люди в Європі. Мені прежде було невідомо це чувство стида, я не розумів, як, наприклад, німці можуть стидитися свого прошлого. А от зараз я испытал це чувство стида. Я не знаю, чому кто-то может быть за войну. Я не знаю людей, которые поддерживают войну. И я не молчу и молюсь о том, чтобы эта война прекратилась, чтобы российская власть перестала бомбить Киев. Та протестують не лише у соцмережах, а й виходять на вулиці. Зокрема, із пікетами виходили у Хабаровську, Новосибірську, Тольятті, Саратові. Та найбільш чисельними були мітинги у Москві та Санкт-Петербурзі. І там все завершилося найбільш жорсткими затриманнями. Загалом до буцегарень країни потрапили понад 1500 людей. Ні, ні, Україна! В Росії це вже громадянський подвиг вийти на несанкціоновану акцію. І треба розуміти, що тебе затримують на 15 днів, і тебе можуть вигнати з інституту, тебе можуть уволити з роботи. Та і ті, хто з діями Путіна згоден, зокрема співак Микола Басков, ведучі Алла Довлатова, Маша Малиновська, Дана Борисова. Вони називають те, що відбувається в Україні, ну просто спецоперацією. І тих, хто її не підтримує, зрадниками і навіть не проти їх усоромити. От як, приміром, Тіна Канделакі. У нас запрещено навіть називати це війною. Розправляються вже по закону воєнного часу. Да? Тобто вже, грубо говоря, если ты мыслишь в разрез с официальным мейнстримом, но ты можешь быть в любой момент признан там предателем, преступником. Поэтому даже для защиты, так сказать, от репрессий, для того, чтобы защититься от репрессий, многие люди просто повторяют официальную точку зрения.
Та через війну з Україною влада Росії вирішила навіть соцмережі заборонити. Офіційно, начебто, у відповідь на дії Фейсбуку, який після початку вторгнення заблокував акаунти 4 пропагандистських ЗМІ. І відтак, як результат, тепер в країні обмежено працюють Фейсбук, Твіттер, а в деяких містах взагалі до них підключитися просто неможливо, певно, аби не ширити аж таку пропаганду. На відміну від України, не говорять російські пропагандисти і про втрати своїх воїнів під час нинішньої війни. Виявилося це ще з 2015-го заборонено законом, бо ж начебто ці дані віднесені до державної таємниці. І за їх розповсюдження може бути тюремний строк. Олена Зоріна, «Факти тижня». Друзі пізнаються в біді. Усі західні сусіди України простягнули нам руку допомоги, не закривши кордони для українських біженців. Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Чехія відправила потяги до наших кордонів. Мінімум бюрократії. Тобто, щоб перетнути кордон, достатньо показати паспорт. Причому, якщо у дитини не буде документів, для поляків це не стане причиною вам відмовити. Також не потрібен юридично оформлений дозвіл батька, щоб виїхати за кордон. Тобто маму з дитиною пропустять. Адже в умовах воєнного стану чоловікам від 18 до 60 років заборонено залишати межі країни. Яка ситуація там зараз? Репортаж Лесі Подинської. Колись російські пропагандисти лякали українців на сході Львовом. Але нині це місто – головний форпост для переселенців із усієї країни. Люди із Херсону, Дніпра, Києва і Харкова їдуть сюди, аби врятуватися від куль і ракет, якими у них стріляють російські військові. Сьогодні на Львівщині уже розгорнули 37 тисяч ліжок для біженців. І обіцяють, що буде ще більше – аж 100 тисяч. За останні 3 дні на Львівщину приїхали тисячі українців. Дехто з них залишається тут, дехто їде на Івано-Франківщину або ж на Закарпаття, а дехто взагалі тікає за кордон. За даними ООН, уже понад 100 тисяч українців вимушено покинули свої домівки. 25 тисяч нині дісталися Молдови і ще 29 тисяч – Польщі. Зараз відомо, що «Укрзалізниця» перевозить українців на західні частини країни абсолютно безкоштовно. Щоправда, вагони переповнені вщент, як саме буквально вчора бачив мій колега, кореспондент «Фактів тижня» Артем Куля. Ось так зараз виглядає потяг на Львів, заповнений максимально. До речі, цей вагон ще не настільки заповнений, є попередні, в яких просто їдуть стоячи прямо в проході. Тут ще побожимо. Але для того, щоб більше людей вмістилося, всі чемодани поклали на третю полку і на другу навіть поклали людей. Місцеві кажуть, що ціни на оренду житла у Львові зараз дуже різні. Дехто не змінює, щоб не наживатися на горі, а дехто просить за одну єдину ночівлю кілька сотень доларів. Разом із тим, багато львів'ян готові приймати у себе вимушених переселенців абсолютно безкоштовно. Ну що ж, зараз ми прийшли до наших гостей, подивимося, як вони тут. Привіт, друзі! Привіт! Як вам в нас? Добре, як тепло, є умови і це вже робить тебе щасливим. Напевно, ти не усвідомлюєш, що відбувається, поки на власні вуха не чуєш вибухи, постріли. І потім в одну мить прийшло таке рішення їхати будь-куди і подалі кинути домівку, все, що є, взяти необхідно і тікати, аби тільки зберегти своє життя. І зараз, коли ця біда в країні, війна, трагедія, як християни, ми, звичайно, хочемо допомагати людям. Взагалі, Ісус сказав, що хто має 2 сорочки, віддай одну тому, хто нуждається. І зараз є дуже багато людей, які нуждаються в житлі, які залишили все своє, які тікають від жахів війни, які намагаються врятувати своє життя. І в нас якраз так попало, що в цій квартирі жили квартиранти інші, але вони з'їхали перед тим, і ми вирішили, що ми хочемо просто допомагати людям. Мені здається, що у Львові так і є, що люди згуртувалися, люди готові допомагати, так як і було в часи Майдану, коли ми служимо тим, що можемо. Додам від себе, що у Львові на стадіоні «Арена» діє центр із розміщення вимушених переселенців. Нагадаю, стадіон збудували ще 10 років тому до чемпіонату «Євро-2012». І от зараз він став центром допомоги біженцям зі Сходу.
Як нам повідомили у обласній адміністрації, звідси людей розселяють у пункти прихистку по всій області. Наразі дефіциту продуктів харчування чи засобів гігієни немає, дуже допомагає місцеве населення. План такий, поки що тут будемо, в Львівській області, а потім подивимося, як буде. Що ви тут обіцяють? Добре, давайте допомогти. Поки що на даний момент якусь опору, щоб не були вистрілів, нічого такого. А як реєструватися? Вам казали? А ми документи вже дали на реєстрацію. Ідуть зараз. Ну, там штаб який-то є. Так? І в штабі зафіксують, видадуть які-то документи. А які плани у вас? Ви надовго сюди? Будете кудись далі їхати? Путіна зловлять сьогодні, значить ми завтра об'їдемо додому. Ми під'їжджали до Львова автівкою вчора приблизно о 3-й ночі. Черг із машин не було. На в'їзді до міста багато блокпостів. Звичайно, що ані їхні локації, ані їхню кількість ми видавати не будемо. Але хлопці перевіряють дуже ретельно. Разом із тим міський голова Львова Андрій Садовий закликав місцевих мешканців долучатися до лав самооборони, а також демонтувати дорожні знаки. Ми починаємо патрулювання в місті Львові. Люди повинні розподілитися і записуватися в кожній районній адміністрації. Є чіткі карти маршрутів патрулювання. Патрулювання буде 24 години на добу. Це є важливі об'єкти для міста і патрулювання по межі нашої громади. Додам, що у Львові ситуація спокійніша, ніж у більшості обласних центрів на сході. Щоправда, у області російський окупант вже обстріляв 3 військові частини, у них влучили 5 ракет. Була інформація, що і у самому місті висадився російський десант, але згодом її спростували. Разом з тим, місцеві мешканці знайшли вже величезну кількість люминесцентних міток і на дорогах міста, і на будівлях. Тож, схоже, ворог цілиться і на Львів. Але, на щастя, зрадників та диверсантів швидко знаходять і затримують. Із Львова Леся Подинська, «Факти тижня». Сьогодні зранку в Києві диверсанти розстріляли родину з 3 дітьми, вбили батьків і їх доньку Поліно, 4-класницю. Ще 2 діточок важко поранені знаходяться в лікарні, де їм рятують життя. Щоправда, самі лікарні окупанти теж обстрілюють. Вчора найвідомішу лікарню країни Охмадит накрив артилерійський обстріл, через що загинула дитина і кілька були поранені. Українці наразі намагаються врятувати своїх дітей, вивезти їх у безпечне місце. І кількість біженців вже перевалила за 100 тисяч. Найближче до нас європейські країни пропонують допомогу, яку можуть в соцмережах дуже багато пропозицій, їжі і житла тимчасового на час до нашої перемоги. Вона обов'язково буде за нами, але наше життя вже змінилося назавжди. Олексій Кобзар писав цей сюжет у бомбосховищі, де практично доводиться жити. Просто зараз я знаходжусь в укритті в одній зі станцій Київського метрополітену. Вже 4-ту добу російський окупант обстрілює нашу країну. Лунають сирени повітряної тривоги. Що робити в такій ситуації, знають вже, мабуть, всі – шукати і бігти до найближчого сховища. Їх у столиці понад 4,5 тисячі. Розмістити можуть майже 3 мільйони нужденних. Розташування можна знайти на мапі. Ось на спортивних матах кольору українського стяга, просто на підлозі однієї зі станцій столичної підземки, повітряну тривогу перечікує відомий стиліст Слава Дюденко. Мама моєї жени Ірини, вона тільки після операції. Ми не можемо її нікуди транспортувати, але теж разом з нею спускаємося в метро, це не дуже легко. Залишатись у метро на весь час комендантської години Слава разом із родиною не наважились. Вдома і стіни допомагають. Проте щохвилини прислухається до кожного звука. Раптом знову сирена. Я зараз знаходжусь вдома, але якщо тривога слышна,
И у нас, я вот постоянно нахожусь, я вот в термобелье, я тут же одеваю там одежду, у нас приготовлены все рюкзаки, там какие-то сумки, тут же карематы, и да, мы по возможности спускаемся вниз. Я и сам спочатку розривався між квартирою та укриттям. Проте вже дві доби майже живу і ночую у столичному метрополітені. Додому лише короткими перебіжками, взяти більше продуктів та прийняти душ. В укритті дуже спокійно. Однією з цілей окупанта було посіяти паніку та розсварити українців. Але зась люди не лише не панікують, але й допомагають одне одному, чим тільки можна. Сьогодні ми снідали разом з нашими сусідами по розміщенню на станції метро. Зібрали все, що в нас є, і ділилися між собою. Разом також шукаємо диверсантів. Спостерігаємо за дивною чи незвичною поведінкою людей у сховищі та повідомляємо про це поліцію. Вже трьох людей звідси випровадили. Сьогодні, коли були назовні, на горі бачили автівку з немісцевими номерами, яка їхала по зустрічній смузі. Навіть не те, що по зустрічній, а по дорозі з одностороннім рухом в протилежну сторону. Звідти вийшов чоловік повністю весь у чорному і почав розпитувати щось, ну, щось до перехожих якось вертатись. І ми одразу повідомили у тероборону. Тут принесли кілька подовжувачів. Ними всі користуються, щоб заряджати телефони, щоб не втрачати зв'язок із зовнішнім світом та вчасно дізнаватись про успіхи наших хлопців. Чайників теж небагато, вони є, але їх всього декілька, і ними всі діляться. Також я чув, що сьогодні на моїй станції метро одразу двоє людей мають день народження. Вони вже гуртуються разом, щоб вистачило провізії. Та вже маємо інформацію про щонайменше 4 нових житті, які вперше світ побачили саме з підземки. Двійко хлопчиків народились в укритті у Херсоні, по одній дівчинці у Києві та Гостомелі. Два нових життя, які у своєму генетичному коді вже мають війну. Ми і вони ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. Життя йде, ми народжуємо дітей і нас ніхто не здолає. Ну і що ще хочеться зазначити, всі тут тримаються доволі оптимістично, вірять і підтримують свою армію усіма можливими способами. Ну а щоб ще й діти не сумували, щовечора влаштовують імпровізований кінозал з мультиками. Проблем із запасами їжі чи води немає. Чергові по станції пройшлись та зібрали інформації про потребу у сухпайках. Кажуть, можливо, до вечора підвезуть. З укриття Олексій Кобзар, «Факти тижня». Путінський бліцкриг провалився, бо це у них там февраль, а у нас лютий. Ох, і лютуємо ми тепер. Оговтавшись від першого стресу і паніки, соцмережі накрила хвиля їдкої сатири. І це, друзі, ще один дуже важливий індикатор нашої майбутньої перемоги. Минулої неділі, ох, як давно це було, ми розказували, як українці з гумором реагують на тему можливого вторгнення. Психолог тоді сказав дуже важливу штуку. Люди, які не втрачають почуття гумору, здатні до опору і перемоги. Жартують зараз не лише диванні війська. На наших очах по всій країні оживає картина Іллі Рєпіна. Запорожці пишуть листа турецькому султану. Тільки тепер листа не пишуть, а записують на відео. Ну і адресат зовсім інший. Найяскравіші історії зібрала Катерина Павловська. Аби українці могли вільно пересуватися вулицями, не сидіти у бомбосховищах, або, як я, не ночувати у ванні, у власній квартирі на столичній Солом'янці, українські бійці ведуть потужний опір і не втрачають бойовий дух. З повітря працює примарний льотчик, з землі бійці ЗСУ та тероборони йдуть ворогу на зустріч. Тричі! Слава! Слава! Москалям тричі! Смерть ворога! Путін, хуй! Це генерал, хуй! Русські, хуй! Це здохніки за кожну сусідку! Слава Україні! Значить, показую вам, як виглядає багажник типового закарпатчика. Зараз у Києві. Во так виглядає мобільна протитанкова група. Це може бути навіть звичайний смартік, але коли такі пацанятки приїдуть, нікому весело не буде. За час війни в українців, як кажуть, накипіло. Бійцям, ну, дуже хочеться сказати пару ласкавих слів ворогам-окупантам про те, що тут їх ніхто не чекає і хлібом сіллю не зустріне. Це, здається, зрозуміли вже і вони самі.
Уважаемые россияне, туристическое агентство «Не хастать» або «Украина по надусе» приглашает вас на увлекательные и интересные двухдневные туры увидеть Киев и умереть. Добро пожаловать! К вам теперь пощады не будет. Вы наших жен заставили их плакать. Наши матеря плачут. Наши дети остаются сиротами. И за это, твари, мы вас будем сжечь безжально. Мрази! Вы атакуете, вы оккупанты, вы бомбите детские садики, и за это вы будете жестко наказаны. Вас никто никогда не боялся, а сейчас не боится вообще никак. Да? Кто б вы не были, скільки б вас не було, ідіть сюди, і ви пізнаєте наш гнів і нашу лють. Забирайтеся з нашої землі, ми будемо битися до останнього набою, а коли вони скінчаться, ми будемо битися голіруч. Ніхто із вас не вернеться звідси живим. Ви всі здохнете, а наша країна буде квітуча і вільна. Слава Україні! Героям слава! А от прості українці йдуть на ворога навіть голіруч. Своїми силами вони зупиняють колони танків по всій лінії фронту і навіть змушують ворога розвернутися назад. Встановили танки. Корюковки. Скоріше все, що будуть повертатися назад. Тікають с**ки. Ситуація у Києві досі лишається тривожною. Періодично я чую сирени або відлуння стрілянини. Поруч зі мною Повітрохлоцький проспект, там вчора був бій. Але я вірю у наші Збройні Сили. І їх слова ще як заспокоюють. Я Салатенко Семен Павлович, а це мої бійці. Нас немає ні страху, ні паніки. Ми не складемо зброю і не дозволимо жодним тиранам, жодним вбивцям диктувати нам власну волю. Слава Україні, товариші! Ситуація на фронті контролюється Збройними силами України. За нами перемоги, противник несе великі втрати. Тільки що побували в Маріуполі, побували в Широкіно, побували Павлополь, побували Дмутово. Наші морпехи доблесно держать наші позиції. Бліцкриг, який планував і який хотів Володимир Путін, він накрився мідним тазиком, тому що Збройні Сили України, прикордонники, Національна гвардія України, вони дають неймовірно сильний спротив. Тож тримаємося, бо за офіційною інформацією росіяни вже деморалізовані і навіть кидають зброю і лишають танки. А нам вдома у нашій Україні навіть стіни допомагають. Доблесная российская армия, твою мать, застряла в болоте. Вот так они вот приехали до нас воювать. Поміж російських окупантів наростає паніка. Дезертирів все більше. У Харкові вони вже приходять здаватися до місцевої адміністрації. Страх і прозріння накриває російські окупаційні війська. Ну, їм же тут обіцяли інше – хліб, сіль і легку прогулянку. І ми маємо розкрити їм правду. Кожному підрозділу, який заходить до вашого селища чи містечка, кожному солдату, якого ви бачите на своєму подвір'ї, нам немає чого боятися. Ми у себе вдома. Особливе значення наразі має думка лідерів, кумирів, естради, зірок кіно, театру, літератури. Ці люди з усього світу підтримують Україну. Навіть поп-діва Мадонна показала фак Путіну. Найяскравіші ролики, найяскравіші звернення зібрала Валерія Черненко. Я хочу закликати всіх вас, будь ласка, бережіть себе в ці два дні. Я пишаюсь нашими мужчинами. Дівчата, жінки, не виходьте ніде два дні. Пишаюся нашими хлопцями. Гордий, що в нас сильна і потужна армія. Ми на своїй землі. Україна була, є і буде. Хлопці, хай Боженька вас охороняє. Друзі, загалом у нас сьогодні вийшов новий альбом «МЛНЛ», і ми би мали його презентувати в якійсь студії, але студії не працюють. Та й зрештою країна працює трошки по-іншому вже. Тож, слухайте наших нових 7 пісень. Це буде Україна. Слава Україні!
Дорогі наші українські захисники, мужні, незламні воїни, в ці пекельні дні хочемо всім серцем підтримати вас, рідні наші хлопчики. Ваш бойовий дух – запорука нашої з вами перемоги. Зараз ви в епіцентрі подій, під вогнем ворога захищаєте нашу Україну, даєте відсіч на всіх фронтах. Ми віримо всім серцем, що перемога буде за нами, бо ми на своїй землі. Опір українських збройних сил, захист ними української землі, те, що вони створили за останню добу, вже увійшло в підручники світової історії. На півдні, на півночі, на сході викликає не просто повагу, викликає глибоку вдячність прямо в серці і віру в перемогу. Я звертаюся до всіх шанувальників своїх, до всіх, хто мене зараз дивиться. Будь ласка, під кожним таким постом про те, що тут фашистські загарбники, від яких Росія всіх звільняє. Будь ласка, під усіма такими постами, як в тіні Канделаки та Ніколая Баскова, пишіть, будь ласка, слово «ганьба». Нехай вони назавжди запам'ятають, як звучить слово «позор». Обращаюсь к украинцам, коллегам по шоу-бизнесу. Ани Лорак, Светлана Лобода, Ёлка, вы украинки. Наступил момент, когда нужно не просто выкладывать посты с надписью «Мы за мир». Этого мало, нас здесь убивают, нас уничтожают, нас сжигают. Мой ребенок сидит в подвале, пол Украины сидит в бомбоубежищах. Говорите об этом. Говорите, не молчите. Не будет прощения никому, кто промолчал или поддержал этот кровавый режим. Никого не простят. Услышьте меня, все, кто слышит в России. Я на русском пишу в родной Украине. Меня не запретили. Что вы там озамнили? Чем вас там кормят? Что вам там внедрили? Пока нас кормят пулями, страхом, смертями. Это спасение по-вашему. Смотрите-ка сами, своими глазами, думайте головой. Я знаю, в России есть добрые люди, они не позволят такому пройти стороной. Об этом кричите. Прошу, не молчите. Я обращаюсь ко всем россиянам, ко всем думающим россиянам, ко всему креативному классу, к артистам, людям искусства, ученым, докторам, всем, кто умеет думать, и кто видит, что на самом деле происходит. Я прошу вас, не молчите. Не участвуйте в играх, в войнушку сумасшедшего маньяка. Я прошу всех русских, белорусов, остановите войну, не молчите. I'm Vladimir Klitschko, and I'm addressing the entire world to stop this war that Russia has started. You need to act now to stop Russian aggression with anything you can have now. Україна вразила весь світ своєю силою духу і незламністю. Наша головна перевага в тому, що ми дома і правда на нашому боці. У нас потужні ЗСУ, армія добровольців. Нехай ворог і далі боїться наших бандеромобілів. Якщо не заберетеся геть, чекайте на нові бандерольки. Так у нас називають російських двохсотих. Ну і на сам кінець, як завжди, покажемо вам курйозне відео тижня. Орки здаються і називають речі своїми іменами. Дивіться, а ми прощаємося до наступної неділі. Ми обов'язково побачимось. Слава Україні! Єфрейтор контрактної служби в качестві в должності гранатометчика. Мене звати Касаткін Натан Юрійович. Слава Україні! Героям слава! Путін хуйло! Львов, привет. Молодец.